Бібі Лоу було лише 9 років, коли вона разом із батьками потрапила в аварію. Дівчинка постраждала найбільше. Її мозок відмовив, і надії на одужання не було. Тоді тато прийняв важке рішення – віддати органи доньки на пересадку. 10-річний Макс Джонсон чекав на трансплантацію серця 7 місяців. Увесь цей час його життя залежало від механічного кардіонасоса і могло обірватися в будь-яку мить. Саме серце Кіри врятувало хлопчика. Зараз Максу 11, і він радіє життю, хоча має щодня приймати ліки, аби його тіло не відторгало нове серце. А влада Великої Британії допрацьовує новий закон, який дозволить збільшити кількість органів для пересадки. Поштовхом для цього стала історія Макса та Кіри, тому закон назвуть на їх честь. Співчуття – найголовніший закон людства.